Це Сергій Анощенко. Півтора місяці чоловік наполягає, що саме він – легітимний міський голова Вараша. Сьогодні разом із кількома десятками рівненських та вараських прихильників він прийшов до обласної адміністрації питати, кого влада визнає очільником міста атомників. Завтра чергова спроба сесії міської провести незаконну сесію міської ради. Рішення, от одне з них, про підтвердження рішення про дострокове припинення повноважень міського голови. Якщо вони припинили, то його не підтверджують. Перед будівлею очільник міськвідділу поліції прибувають і декілька екіпажів патрульних. Згодом ініціативна група із десятка людей іде на зустріч із керівництвом області. Доброго дня. Сергій Анощенко обурюється ситуацією тижневої давності. На обласну колегію, каже, запросили не його, а секретаря ради Ірину Шумру. Тому я хочу почути відповідь. Хто ж міський голова, Анощенко чи Шумру? На колегію обласної адміністрації був запрошений міський голова без вказування прізвища. Посадова особа. Відповідь зрозуміла? У нас є єдиний державний реєстр юридичних осіб. В цьому реєстрі значиться, як тимчасово здійснюючи повноваження, Шумра Ірина Вікторівна. Оце вам вся відповідь, що ми можемо зараз на даний час сказати офіційні дані. Натомість Сергій Анощенко вкотре заявляє, що необхідної кількості голосів за його відставку депутати Вараської міськради не знайшли. А іще одну печатку секретар ради, мовляв, виготовила незаконно. Голова облдержадміністрації Олексій Моляренко непохитний. Втручатись в роботу органу місцевого самоврядування не буде, бо немає права. Немає нічого проти ні Анощенка, ні рішення депутатів. Якщо рішення спірне, то звертайтеся в суд, нехай суд вирішить. Я не буду коментувати цього питання. Олексій Віталійович, от тут. Щоб потім не було ніяких маніпуляцій стосовно моєї відповіді. У суд, каже Анощенко, він не піде, бо ні з чим. Трудову мені не видавали, рішення ради підписано, до цього часу не існує. Послухав Сергія Івановича про те, що його трудова книжка на руках, і людина не звільнена, і немає запису, і з ним не проведений розрахунок, то мені здається, тут навіть і до бабки не ходить. Зрозуміла позиція, хто міський голова. Ці ситуації тільки можуть вирішити проблему тільки перевибори. Такого не може бути, щоб два голови керувало містом. Питання перевиборів, каже Микола Драганчук, можливо, обговорять на сесії обласної ради 15 лютого. Під кінець зустрічі голова ОДА Олексій Моляренко погоджується. Прохання Сергія Анощенка про втручання у ситуацію таки варте додаткової уваги. Створюємо комісію, питання спірне, питання резонансне і вивчимо це питання додатково з юристами, з представниками Національної поліції, прокуратури і дамо відповідь. Сьогодні у Вараську міськраду поліція приходила, повідомили в прес-службі головного управління. Слідчі розслідують два кримінальних провадження, зокрема за фактом підробки документів і печаток. Слідчі оглянули документи, печатку та вилучили її зразки для проведення експертизи. Крім того, на сьогодні заплановано допити двох депутатів. Я дала ознайомитися з документами, але жодного вилучення не було. Я дала для огляду рішення ради, протокол лічильної комісії, бюлетенів, де є 23 за. 23 за. Це достатньо, так? Так, це достатньо. Щодо завтрашньої сесії у Вараші, то на неї Сергій Анощенко каже, не піде, бо як чинний міський голова, він її не скликав. От посвідчення міського голови міста Кузнєцовськ підписано головою Верховної Ради. І це право мені надає народ, тому що я є найвищою посадовою особою територіальної громади. На сьогоднішній день я працюю, от можу показати зарплату, виконавчий комітет отримав 30 січня. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».